Друзі, сьогодні така трішечки сумна, але все одно не зламна пісня, тому що вона присвячена воїну, вона присвячена справжньому герою, моєму другу, який нещодавно героїчно загинув за Україну, віддав своє життя. Це дуже патріотична була, потужна людина. Я присвятив, звичайно, йому пісню, яку хочу заспівати в ранковому шоу, але в його обличчі я хочу низький уклін передати всім героям, які віддали життя за наше мирне небо. І щоб ми з вами ніколи в житті не забували, яка висока плата і висока ціна за це мирне небо. Уходять герої на небо. Багато братів вже на небесах, мабуть, є у тому потреба, і всі вони вже у кращих світах. Червону калину співає Вальгала, і мед хмельний там тече по столах. Ім'я в історію кров'ю писали ті, хто у вічність пішли на щита. Прощавай, брате, прощавай, мій брате, твій подвиг завжди буду я пам'ятати, як ти валив з гармати, як руйнував ти грати, як мріяв посадити калину коло хати. Я буду пам'ятати, яка ж висока за мирне небо плата. Ти гідно захищав Україну мати. Спи спокійно, брате, вічна слава нашим героям.